Вітаю в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі дивіться короткий анонс випуску. Облога молокозаводу або чому селяни блокують роботу білогірського молокопереробного підприємства? Боротьба за квадратні метри. В обласному центрі страйкували мешканці одного із гуртожитків. Про найспортивніших лісівників. На Хмельниччині фінішувала 13-та спартакіада працівників лісгоспів. У Білогір'ї селяни тримають в облозі молокозавод. Вимагають повернути їм мільйонні борги. Уже третій день блокують в'їзд молоковозів на територію підприємства і палять шини. Кажуть, більше не дозволять годувати себе порожніми обіцянками і стоятимуть до перемоги. Чи вона близько, з'ясовувала наша знімальна група на місці події. Віддайте людям гроші! З такою вимогою здавачі молока з різних районів Хмельниччини приїхали до воріт молокозаводу у Білогір'я. Людмила з Полонщини. В її господарстві 4 корови, підраховує. З липня місяця це по 1600, в мене тільки літрів, це почти 8 тисяч. Понад сотня селян домагаються повернення багатомільйонної заборгованості не тільки собі, а й ще 3 тисячам родин. Усім разом підприємство заборгувало 6 мільйонів гривень за літні місяці. Липня місяця не платять гроші, молоко забрали, а за що жити? Діти в школу йдуть, студенти. От приїхала дитина і немає чим відправити. Третій місяць нема зарплати. Зараз треба зерна купити, коровам давати, те, солярки треба заправити, щоб викосити. Немає ні копійки, немає. Ми живемо від молока. Люди дуже тяжко в селі працюють, з ранку до ночі, а отримують що? Копійки. І ще й тих не дають. Ковень бере ці гроші. Ми йому сьогодні останнє, що є в цих людей, це коровиці. Вони ще в них сьогодні, це останнє надія в них є. Все віддаємо молоко повністю. Собі ніхто не покидає цього літри молока, все здають, по гроші треба. Люди наголошують, об'єдналися в кооператив не тільки заради того, щоб краще заробляти, а й мати можливість спільно домагатися справедливості. Ми починали працювати з того, що ми підняли ціну на молоко. Договір співпраці ми уклали з ними, обіцяли спочатку нам, що все нормально. Так і було спочатку, виплачувалося вчасно. Починаючи з літа місяця, починаються в нас проблеми, затримки з виплатами, а з липня місяця взагалі перестали платити, через що ми змушені були з ними прекратити співпрацю. Мітингувальники розповідають, під стіни заводу родини делегували молодших і міцніших. Старші лишилися на господарстві, продовжують доїти корів, але вже не знають, що робити із молоком далі. Мене в бабушки забрали, стільки молока, йомаю, 65 років. Це я маю ще їхати, щоб, сказати, бо вона йти не може, йолки-палки. Це ужас просто. Вони сидять там, позажиралися вже, а ці люди за ці копійки страдають ось цей цілий день мені ось того. І ще б завтра треба зміну відробити. До пікетувальників долучилися представники фермерських господарств та підприємств виробників молока. Як з'ясувалося, їм молокозавод заборгував десятки мільйонів, і вони після тривалих безрезультатних перемовин подали судові позови. Гуртом намагалися викликати керівництво підприємства на діалог. Марно. Хто до нас іти не хоче, і ніхто не повноважував. Вони будуть гроші. Гроші не знаю, коли будуть. Обіцяли, що будуть дзвонити керівництву на Київ. І будуть розмовляти з ними. Але це буде на раніше понеділка. Більше інформації виніс від заступника директора голова Білогірської райдержадміністрації. Повідомили вони своїх власників, сказали, що в понеділок зможуть надати більш детальну інформацію. Показували мені документи по заборгованості, яка є, на жаль, по заробітній платі. Ну, давайте ми зачекаємо завтрашнього ранку. Ні ранок, ні вечір понеділка позитиву і надії людям не додав. Ніхто з представників підприємства до народу так і не вийшов. Журналістами директор, будучи у своєму кабінеті, відмовився спілкуватися категорично. Я сьогодні лише перші 4 години на роботі, я був до цього у відпустці. Але ж це ж проблема не створилася 4 години, а тягнеться 3 місяці. Я прийму рішення, коли я втратую начну розкрутя. Мітингувальники хвилюються, що плоди їхньої надважкої праці можуть осісти в кишенях власників підприємства. Для селян же кошти, виручені за молоко, основний засіб для існування. Тому відступати не збираються. Продовжують блокувати в'їзд молоковозів на територію підприємства. Акцію називають безстроковою.
Через загоряння автомобільних покришок мало не згоріли Пирогівці Хмельницького району. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Повідомлення про загоряння надійшло до чергової частини о 4-й ранку. Горіло на території майже у сотню квадратних метрів. Рятувальники вчасно локалізували пожежу та не допустили розповсюдження вогню на магазин автозапчастин, розташований поруч. Імовірна причина загоряння – підпал. А у жителів гуртожитку на Зарічанській 14А у Хмельницькому відбирають помешкання. Мешканці запевняють, що вимушені страйкувати, аби не залишитися без квадратних метрів, бо їх виселяють просто на вулицю. Зранку вони перекрили авторух на Зарічанській, щоби на їхню проблему звернули увагу. Від власника гуртожитку вони вимагають право на проживання, розібратися із житловою проблемою спробувала моя колега. Понеділок, 10 ранку, вулиця Зарічанська обласного центру. Саме тут утворився затор, бо люди вийшли на протест. Перекрили дорогу, бо їх виселяють із власного помешкання. Йдеться про гуртожиток на вулиці Зарічанській 14А. Мешканці стверджують, власник створює перепони для приватизації квадратних метрів. Якщо ж хочеш тут жити, плати кошти. Він хоче, щоб ми йому сплатили за ці кімнати певні кошти. Так, як він каже, в розмірі 70 тисяч гривень. Пані Жанна вже понад 20 років проживає у цьому гуртожитку. Каже, приміщенням на початку 90-х розпоряджалися три організації. У 2008-му, після прийняття Верховною Радою відповідних законодавчих нововведень, мешканці вирішили скористатись своїм правом на приватизацію. Тоді й виявилося, що не все так просто, бо це приміщення у 1996 році приватизувало одне з трьох підприємств-розпорядників. Людям запропонували викупити кімнати. Проте встановлена підприємством вартість житла для багатьох виявилась непідйомною, тому мешканці звернулись до суду. Тяганина тривала 7 років. Минулоріч Феміда була на боці мешканців. Та, кажуть, раптом з'явився новий власник. Чомусь на 28 січня 15-го року з'явився новий власник. Як він так швидко за одну ніч з'явився, це не зрозуміло для нас. І тепер він заправляє в цьому гуртожитку, як він каже, це моя власність, і я маю право розпоряджатися ним на свій розсуд. Як стверджують тутешні мешканці, свого слова він дотримав. Дивлячись на те, що він не припиняє подавати індивідуальні позова на мешканців, на учасників судового процесу, ми просто писали дуже багато. От ціла папка в мене списана всього. Звернення, скарги писали. Ніхто на нас не реагує. Тому ми вирішили отаким чином вийти і виступити. Із своєю проблемою мешканці звертались до міської влади. У мерії готові прийняти гуртожиток на баланс міста. По закону гуртожиток повинен бути переданий комунальному власнику міста, і міська влада готова сприяти, допомагати. Ми так, що можемо, там їм світло збирались відключати і так далі. Ми робимо все для того, щоб гуртожиток існував, щоб мешканці жили нормальним життям. Думку другої сторони конфлікту нам почути так і не вдалося. Коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Я вас зрозумів. Нікого я поки не виселяю і не виселяв. Тобто ви на камеру нам нічого не будете коментувати, вірно? Навіщо я на камеру буду говорити? Для чого? Мешканці гуртожитку кажуть, це був попереджувальний протест. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, вони продовжать мітингувати. Сміливі, патріотичні та готові боронити незалежність України. Курсанти-першокурсники Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького склали військову присягу на вірність українському народові. Цьогоріч лави єдиного в країні прикордонного вишу поповнили 242 курсанти, які прагнуть опанувати нелегку, але почесну професію захисника державних кордонів. Серед них 63 військовослужбовці, які зі зброєю в руках боронили східні кордони України. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, бригади державної таємниці. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Вибір професії прикордонника у час, коли наша держава протистоїть збройній агресії Росії, це гідний вчинок. Він гідний справжніх патріотів своєї батьківщини. Сьогодні в нашій Національній академії запроваджено принципово нові навчальні програми. В їх основу покладено правоохоронну та військову складову.
досвід участі в антитерористичній операції. Ми продовжуємо Подільську панораму і далі у випуску дивіться про таке. Освітні реформи по-красилівськи. Або хто накинув оком на Веселівську школу? Актинідія замість відра яблук. Та чим ще дивує подільський садівник-любитель? Про найспортивніших лісівників. На Хмельниччині фінішувала 13-та спартакіада працівників лісгоспів. У 90-х роках учитель сільської школи Старого Поріччя Городоцького району виростив та зібрав урожай сортів винограду, який начебто міг рости і дозрівати тільки на півдні України. Відтоді садовод-любитель пішов ще далі, і його успіхам, безперечно, дивувалися би провідні фахівці профільного міністерства, які безапеляційно стверджували – Хмельниччина – край невиноградний. Чому побутувала саме така думка, мовляв, ні наш клімат, ні наші ґрунти для вирощування пристойних сортів винограду не годяться, сьогодні важко сказати. Бо Валентин Гурний задовго до глобального потепління привіз із півдня України два сорти столового синього винограду і довів зворотне. Умови для виноградарства на Хмельниччині цілком придатні. Ці два сорти й тепер ще ростуть на подвір'ї садовода. Чоловік береже їх, бо захват та агат донський нагадують про початок його захоплення, яке переросло в велике господарство, де ростуть та зріють не тільки виноград, помідори, яблука чи груші, а й інші різноманітні фрукти та ягоди, в тому числі не характерні для нашої кліматичної зони. Росте і виноград, актинідія, ожина крупноплідна, безколючкова. Різні сорти агрусу, десь 35 сортів, смородини, там біля 40 сортів різних, яблунь, груш, теж різних сортів, ніколи їх не рахував, теж багато. Таке захоплення вимагає все більшої праці, тож вчитель сільської школи після уроків закачує рукави і трудиться на своїй присадибній ділянці, доки не смеркне. Але результат того вартий, каже садівник. Щоправда, не завжди. Виробництво під відкритим небом часто розчаровує селян. І навіть зводить всю працю на нівець, як от цього року. Я задоволений тим роком, що дякувати, що воно так дало мені вродило. Я не після квітня місяця, я думав, винограду вже не буде. Це тому, що рослини почали розвиватися надто рано, а потім були ще заморозки. Та й це ще не всі поневіряння садівників цього року. У Городоцькому районі, до прикладу, в липні був град. Він знищив більшість плодів. Але далекоглядний господар вже віддавна збудував теплицю, щоб таким чином вберегти від погодних катаклізмів хоча б частину врожаю. І не прогадав, міцний поліетилен стримав убивчі опади. Крім того, теплиця дає іще деякі переваги. В відкритому ґрунті у нас виноград гарний урожай, ну і такий, який можна споживати, він достигає не раніше 20 серпня, то в неопалювальній теплиці ми отримуємо врожай вже 20 липня. У теплиці садовод вирощує найкращі сорти винограду, хоча всі вони, а є їх у пана Валентина 120 сортів, мов для виставки досягнень виноградарства. Утім, на вирощуванні винограду господар не зупиняється і має на своєму земельному наділі чимало інших, в тому числі рідкісних рослин – чорниці, ожина чи отакі плоди з назвою актинідія. Це родичка ківі. Можна сказати, що заміняє цукерочку, настільки вона солодка. За вмістом вітаміну С одна ягодка заміняє відро яблук повністю. А всі свої дива Валентин Гурний возить на сільськогосподарські ярмарки в обласний центр, де можна крамі придбати, і скуштувати, і запитати поради. Світлана Поробок, Олександр Горішевський з Городоцького району для інформаційного випуску. Оптимізація заради економії та якості освіти. У Веселівці Красилівського району хочуть закрити загальноосвітню школу. Чиновники пояснюють, у закладі надто мало учнів, тому утримувати його нерентабельно. Однак батьки зняли бунт та стоять за школу горою. Запевняють, до іншого навчального закладу дітей просто не віддаватимуть. Чи є у селян шанс відстояти школу, дізнавалася Тетяна Присикар. Ми фактично стали заручниками ситуації, коли 1 вересня у нас було 25 дітей, але одна сім'я забрала дитину і в нас залишилося 24 учні у школі, і в зв'язку з цим було припинено фінансування із державного бюджету. Та попри це навчальний процес у школі не зупиняли. Щодня сюди приходять і учні, і дошкільнята. Змінювати рідні класи на нові вони відмовляються категорично. Ба більше, за кілька днів необхідна кількість дітей знайшлася. Сюди переїхала сім'я із райцентру. Тож чому навіть після цього школу все ж хочуть закрити, селянам не втямки.
У мене чоловік воював в АТО, і він приїхав звідти, під пулями рік пробув, і там школи не закривають. А в нас держава не може знайти фінансування на кількох учнів, щоб нас не закрили школи. Школа в нас нова, прекрасна, ремонти. Хто думає про дітей? Тому що вони заявляють, ми про дітей, дітям краще, буде дітям краще. Вони дітей не спитали, з дітьми нічого, ніякої, ні бесіди, нічого не провели. Вони розказують, що в міських школах діти розумні, а в селі тупі діти. Переконані, від зміни навчального закладу буде більше проблем, аніж користі. У мене дитина епілепсія, другий теж будуть їхати на автобусі, аварія, дорога, морози, сніги. Їдуть туди в школу, в 6 годин моя має дитина встати, часа 5 приїде додому. Поїсть, навіть уроків не схоче моя дитина робити. Я переживаю, я не дам дитину, щоб дитина поїхала і сидіти вдома цілий день, таблетки пити і переживати. Утім, тамтешні посадовці наголошують, навчальний заклад не закриватимуть, його лишень переформатують. Себто у Веселівці у цьому ж приміщенні повноцінно працюватиме лише дитячий садок та початкова школа. Щоправда, в чому сенс економії, батькам не зрозуміло, бо приміщення все одно треба опалювати та освітлювати. Мало того, старшокласникам, яких на навчання возитиме спеціальний автобус, заявили – обирайте будь-яку іншу школу. Мовляв, все для того, аби діти отримували якісну освіту. Діти повинні навчатись в конкурентному середовищі. Повинна бути повноцінний колектив, мінімальна кількість дітей в класі 5 чоловік. А що ж може бути, якщо в класі один або двоє дітей? Про яку якість освіти ми тоді можемо говорити? Проте у Веселівці називають іншу причину припинення державного фінансування їхньої школи. Тут подейкують, на новеньку будівлю із гарним ремонтом та неподалік обласного центру хтось таки накинув оком. На створення нашої школи ніхто не дав в бюджет сільської ради ні одної копійки. А вже готове все приміщення, звичайно, яке з комунікаціями, з обігрівом, з ремонтом, з вікнами. Звичайно, на нього хтось знайдеться обов'язково. Ми ще думаємо, що тут ще замішані зовсім інакші структури, і ми думаємо, що на наше приміщення вже просто накинув хтось око. Отож, і цього разу діалогу громади з владою вже вкотре не вийшло. Але у селі настроєні рішуче та опускати руки не збираються. Ми не будемо здаватися. Якщо нам не поможуть вони, ми підемо вище. Ми будемо записуватися на прийом до гаранта нашого Петра Олексійовича Порошенка. Він гарант Конституції. Хай він вже нас розсудить в цій ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. Просто так ми не здамося. Якщо так будуть всі стояти, як ми, то може ми колись і в нашій державі наведемо толк від цього чиновницького безвладдя. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук з Красилівського району для інформаційного випуску. Молоді і елітні, кращі хмельницькі старшокласники отримали запрошення на вистави у монотеатр «Кут». Проект «Молода еліта міста» в обласному центрі діє вже третій рік поспіль. Цього разу шкільний театральний сезон стартує традиційно – виставою «Прокляті роки» про українських поетів, що не корилися радянській владі. Завзятий театрал, дев'ятикласник Андрій Омельченко – один з тих, хто отримав запрошення на виставу до монотеатру «Кут». Очікую сьогодні від вистави, щоб вона мені дала якусь настанову і підняла мені настрій. Їхня зброя – слово, прокляті роки, монодрама за творами українських поетів Ольжича, Стуса, Плужника – це данина тим митцям, які своєю поезією боролися з радянським режимом. 16 вересня о 19 годині відкривається 24-й театральний сезон Хмельницького монотеатру «Кут». Відкривається монодрамою за творами репресованих поетів – тією роботою, якою ми і відкрилися в 93-му році. Але за тиждень до цього ми показуємо цю роботу школярам 10-м і 11-м класам. Кожна моновистава – як привід для палких дискусій, кажуть вчителі. Так відбувалося і минулоріч після перегляду поета й Ката. Великі враження, великі емоції, великий наплив енергії. І це все дійсно для учнів старших класів більше. 11-й, 10-й, 9-й клас, вони вже більше, скажімо так, з розумінням ставляться до такого мистецтва. Безкоштовно ознайомитися зі всім репертуаром театру у рамках проєкту «Молода еліта міста» хмельницькі старшокласники зможуть протягом усього навчального року. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску. У
У Старокостянтинові завершилася спартакіада працівників лісового господарства краю. За її підсумками, найспортивніші лісівники працюють у Летичівському лісгоспі. Вони на день забули про щоденні турботи, одягнули спортивну форму і бутси. 13-та спартакіада зібрала колективи усіх лісових господарств області. Працівники наших підприємств разом з тим, що вони добросовісно виконують свої трудові завдання, не забувають і про спорт. Вік учасників не обмежений. Найстаршому – за 80. Програма спартакіади дозволяла кожному проявити свій спортивний хист. До Дня працівника лісу наші колективи підійшли з гарними трудовими показниками, виконали весь комплекс лісогосподарських робіт. В своїх підприємствах створені умови заняття спортом. Це і тренажерні зали, і спортивні майданчики, і інші спортивні об'єкти. Ми сьогодні приїхали показати свою майстерність. Нема тут нікого підставних, тут всі наші, чисто наші працівники лісового господарства. Для Богдана Довганя це перша спартакіада. І одразу на п'єдестал пошани. Верхом давай! Давай верхом! Перемагати це є те, що не вистачає Україні, щоб побудувати її класною. І участі, і самі змагання це дуже позитивно. А от для Михайла Знаковського це вже 12-та спартакіада. На кожній посідав призові місця із кульової стрільби. Колективи зближаються і тут виховується колективізм, дружба, де один одного чимось підтримує. Колективізм – один із важливих факторів перемоги у перетягуванні канатом. Ці змагання викликали чи не найбільше емоцій глядачів. За підсумками змагань, третє загальнокомандне місце посіла команда Славутського лісгоспу, друге – за Ізяславським і золото – у Летичівського. Кращі спортсмени-лісівники представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнських подібних змаганнях. На цьому ми завершуємо подільську панораму. Залишайтесь на телеканалі «Поділля Центр» і на все добре! Житловий комплекс «Софійський портал» розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.